Сьогодні, напередодні річниці трагедії у дитячому таборі «Вікторія», на Думській площі біля Одеської міської ради зберуться люди. Вони будуть вимагати звільнення причетних до справи чиновників, а також вимагати від прокуратури пред'явити їм підозри по ряду кримінальних та економічних злочинів. Нагадаємо, у дитячому таборі «Вікторія» в ніч на 16 вересня спалахнула пожежа, яка забрала життя трьох дівчаток – учасниць танцювального колективу «Адель». Наші кореспонденти будуть присутні на Думській площі. Більше подробиць дивіться у наступних випусках «Фактів». О 10:30 у будинку прийомів відбудеться виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Захід відбудеться за участю голови Одеської обласної державної адміністрації Максима Степанова. На засіданні будуть висвітлені питання стосовно відновлення гідротехнічних споруд у південно-західній частині Одеської області та забезпечення населення питною водою. Також будуть розглянуті питання стосовно стану виконання державних програм у сфері оборони та нацбезпеки країни і результатів виконання програм з відновлення автодоріг Одещини. Наші кореспонденти будуть присутні на засіданні. Більше подробиць дивіться у наступних випусках новин. В Одеській бібліотеці імені Грушевського відбулася презентація телевізійного фільму «Великий грек, одесит, кіріак, Костанді». На презентації зібрались поціновувачі творчої діяльності художника, студенти Одеського художнього училища і просто одесити, яким цікава тема мистецтва. На прем'єрі побували наші кореспонденти. Багато цікавої інформації і по-новому розкривають образ художника. Эта книга, как и альбом «Кириак, Костанди и художники греки в Одессе», тоже посвящена 150-летию со дня рождения мастера, в которой описывается праздник Сирени 100 лет назад. Я не ожидала, потому что она собрала все, что только есть, какие заметки, информации, даже сказания нашей семьи. Она все это собрала, у нее это все удалось, и это очень приятно, конечно. Мы со своей стороны там, то, что знали, то, что там моя бабушка рассказывала мне о своем отце, то, что его сын рассказывал, то, что мой отец знал. Вот. Ну, конечно, это все это нанизывалось на такую нить из бусин, из перлин. Вот. И получилось хороший фильм. Я рада, что люди откликнулись, что эта тема Костанди, Кириака Костанди, талантливого художника, заинтересовала всех, что фильм удался по большому счету. Были очень сложности. Я говорила, что вот какое-то было внутреннее сопротивление в этом фильме. Вот иногда вот что-то остановка была какая-то непонятная. Потому что, видимо, когда вот делаешь что-то хорошее, всегда вот где-то темные силы мешают. Это однозначно. Вот. Но, по крайней мере, как вот сказал священник, архимандрит отец Филипп, что я к которому обращалась своими сомнениями, можете что-то делать не так, а он говорит, нет, дух Костанди тебе поможет. Сьогодні по Одесі та області очікується мінлива хмарність без істотних опадів, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря по місту Одеса 24-26 градусів. По Одеській області 24-29. Температура морської води в районі пляжу Ланжерон 20-21 градус. Атмосферний тиск 757 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря зранку 95%, вдень зменшиться до 60%. Схід сонця о 6 годині 32 хвилини, захід о 19:12. На автошляхах області вранці місцями димка. Видимість обмежена 200-500 метрів. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках фактів, а я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок».